Біля набережної в рамках програми «Безпечне місто» монтують додаткові камери відеоспостереження. В початку набережної знаходиться камера, яка зараз... На початку набережної зараз знаходиться камера, яка зараз доступна у публічному доступі у мережі YouTube. Вона ретранслюється, вона пишеться на сервери системи «Безпечне місто», плюс ретранслюється у мережу YouTube. Тобто, проаналізувавши дану точку, у даний момент часу ведуться підготовчі роботи для розширення мережі. Тобто, так само будуть закриті камерами і продовження набережної. Ці роботи розпочалися кілька днів тому, тобто на поточний момент часу йде тільки прокладка лінії зв'язку. Тобто закінчені вони будуть через тиждень, десь так. Поряд з ними працювали інші люди. Керівник цих робіт не представився та відмовився від будь-яких коментарів, посилаючись на заборону розголошення інформації. Тим часом співробітники школи вищої спортивної майстерності прикрашали фасад будівлі. Заказ на сьогодні отримав. Від кого? Краски поїдуть. А зубу зустрічати. Яку? Ми не знаємо. Гаранту. Я кать приїду. Ми не знаємо. Працювати розпочали сьогодні. Кажуть, напередодні літа тьмініє фарба, тож вирішили оновити кольори. Просто світа стали неяркі. Ми вирішили зробити ярко. Це таки ж літо. Роботи ведуться не тільки на набережній, а й на всіх можливих локаціях, де має бути президент. Володимир Степанов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.